З 5 січня по 20 лютого усі охочі зможуть зареєструватися до участі у ЗНО. Основна роль щодо реєстрації цьогоріч відводиться загальноосвітнім навчальним закладам. Саме тут формуватимуться чіткі списки, згідно з якими готуватимуться комплекти документів для передачі їх до Центру оцінювання якості освіти. Тобто дитина за вказівкою дирекції навчального закладу в певний день повинна прийти до навчального закладу, маючи при собі документи. Далі під час реєстрації вже дитина власноруч заповнює реєстраційну картку. І надалі при обробці Вінницький регіональний центр буде ці дані обробляти. І таким же чином на кожен загальноосвітній навчальний заклад буде повернуто комплект документів. Кожен учасник ЗНО має право скласти тести не більш як із 4 навчальних предметів. А це українська мова і література, історія України, математика, біологія, географія, фізика, хімія, англійська, іспанська, німецька, російська та французька мови. Окрім того, тестування з української мови і літератури цьогоріч зараховуватиметься як державна підсумкова атестація і проходитиме вже 24 квітня. Решта – у червні. І після проходження першого ЗНО дитина далі продовжує навчання, успішно отримує атестат і вже не будучи школярем, з червня місяця розпочинає подальше ЗНО з тих предметів, які вона зареєструвала. Тести з української мови та математики пропонується цього року складати 2 рівнів складності – базового і поглибленого. Обрати який слід буде під час реєстрації. Як і попередні роки, залишається можливість подавати документи до 5 вищих навчальних закладів і в кожен з них на 3 напрямки. Тобто залишається так само 15 варіантів. Тому, орієнтуючись за правилами прийому того чи іншого вузу, дитина вибирає, який рівень сертифіката йому потрібен і вказує, це під час реєстрації. Абітурієнти ж зможуть подати до вишу сертифікат оцінювання знань лише 2015 року. Сертифікати попередніх років тепер не дійсні. З більш детальною інформацією можна ознайомитися на сайті Українського або Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти.